Німецька газета «Вельт» розкрила подробиці непублічних прогнозів західних спецслужб. У таємних доповідях вказується, зокрема, що Україна зазнає великих територіальних втрат. Для чого розповсюджується така інформація? Огляд європейських видань та висловлювання політики щодо допомоги Україні підготувала для вас команда «Фабрики новин». Мене звати Наталія Мартинюк, і поки ви тиснете на лайк та підписуєтесь на наш канал, я розкажу вам усе докладно. У свіжому звіті німецької газети «Вельт» розкриваються похмурі прогнози західних спецслужб щодо України на 2024 рік. Вони передбачають, що Київ не матиме можливості відновити ініціативу, а країна до кінця року, ймовірно, зазнає, цитую, «значно більших втрат місцевості, ніж за місяці з січня». Кінець цитати. Ще за оцінкою розвідки йдеться про те, що наче російська артилерія переважає українську, і Росія може легко компенсувати свої втрати, тоді як Київ не має достатньої кількості військових для резервів. За даними спецслужб, йдеться, власне, у виданні, Україна вважає, що поки що це правильна стратегія – зберігати життя і вигравати час, поступаючи з територіями. Водночас газета пише, що поширюються такі песимістичні звіти про ситуацію в Україні – очевидно, для того, щоб натякати, що ситуація безнадійна і що військова підтримка більше нічого не дає. Заявляє Родрі Кізеветтер, заступник голови Комітету парламентського контролю за розвідувальними службами. Він додає, що це має на меті непомітно, але жорстоко змусити Київ поступитися територією. Тому ніби так звані «червоні лінії» мають зникнути, а виробництво зброї має бути збільшено. Захід мусить дозволити Україні бити наданою зброєю по території Росії. Ба більше, в Європі навіть просять канцлера Німеччини Олафа Шольца дозволити удари західною зброєю по Росії. Про це пише видання «Шпігель», наводить вислів депутата Бундестагу Антона Хофрайтера, який висловився за те, щоб більше не перешкоджати Україні атакувати РФ. Цитую. Мова йде про захист українського населення, тому ми не повинні перешкоджати Україні використовувати поставлену зброю для відбиття російських винищувачів у російському повітряному просторі. Міжнародне право дозволяє атакованій державі атакувати військові цілі в країні-агресора. Російська армія вдень і вночі обстрілює українське місто Харків з власної території, в тому числі плануючими бомбами, на ураження яких потрібно лише 40 секунд. Кінець цитати. Тим часом Олаф Шольц заявив, що Німеччина досягла межі своїх можливостей щодо надання військової допомоги Україні, але не збирається її припиняти. Канцлер, зокрема, пояснює затримку відправлення ракет «Таурус» Україні. Берлін не хоче ризикувати можливим переростанням війни в Україні у війну між Росією та НАТО. Саме тому Німеччина повинна контролювати, по яких цілях запускаються надані ракети. «Таурус» є не лише високоточними ракетами, але й мають великий радіус дії – 500 кілометрів. Саме тому передача подібної зброї, на мою думку, була б виправданою лише в тому випадку, якщо ми самі будемо визначати і ставити цілі. А це, своєю чергою, неможливо, якщо ти не хочеш сам бути частиною цього конфлікту, заявив Шольц в інтерв'ю німецькому виданню «НТФ». На користь версії про намір Росії підштовхнути Захід припинити надавати зброю Україні і змусити Київ піти на переговори, також говорить стаття на Reuters, в якій стверджується, нібито Путін зараз хоче переговорів про кінець війни. Медійники посилаються на 4 джерела в Росії. Співрозмовники агентства сказали, що Путін дотримується думки, що досягнутих у війні успіхів достатньо, щоб дослівно продати росіянам перемогу. Додали, що російський президент розуміє, що досягти більшого можна, тільки якщо провести ще одну хвилю мобілізації, чого б він не хотів. Ще зазначили, що популярність Путіна впала після мобілізації у 2022 році. Та от питання про повернення землі Росією не підлягає обговоренню, сказали джерела Reuters. Цитую. Путін скаже, що ми перемогли, що НАТО напало на нас, і ми зберегли свій суверенітет, що маємо сухопутний коридор у Крим. Кінець цитати. Та от представник Держдепартаменту США, даючи коментар для статті Reuters, заявив, що будь-яка ініціатива щодо встановлення миру має поважати територіальну цілісність України у межах її міжнародно визнаних кордонів. І назвав Росію єдиною перешкодою на шляху до миру в Україні. Зокрема, зазначив, що Кремль ще не продемонстрував якоїсь значної зацікавленості у припиненні війни, а якраз таки навпаки.
Ситуація на фронті і так досить напружена, а різні голоси та думки вносять ще додаткову складність. А на вашу думку, наші глядачі, для чого такі вкиди від розвідки? Діліться вашими думками у коментарях, також натисніть на вподобайку і дзвіночок під цим відео. Не забувайте підписуватись на Фабрику новин. До зустрічі!